Якраз у різдвяні свята всю родину коломиянки Тетяни Михайловської-Цимбалюк підкосила хвороба. Температура більше за 38 була у неї, чоловіка та одного сина. Аж тут телефонує другий син, який мешкає окремо, і теж каже, що у його хаті грип. У трирічного синочка на градуснику 39,5. Терміново вирішили викликати до дитини швидку. Йому сказали, що ми виїжджаємо тільки на екстрені випадки, давайте парацетамол і ношпу. Мама не має права давати дитині будь-які ліки без кваліфікованої консультації лікаря. Тому що навіть така сама температура, як 37,5, і мама дає ліки, в дитини алергія, дитину душить. Хто винен? Винна мама, перепрошую. Дуже вдячна, просто дуже вдячна нашому лікарю-педіатрі Пеці Лілі Миколаївні, яка на другий день зраночку, я подзвонила до неї десь година 7 ранку була, вона прибігла і надала дитині медичну допомогу. Бо цілу ніч це був просто жах. Наступного дня емоції жінку переповнювали, тому й вирішила поділитися наболілим у соцмережі. Її замітка одразу стала популярною, десятки коментарів та поширень. Люди описували свої випадки, пов'язані зі швидкою, а пані Тетяна свій пост назвала «криком душі». І я би дуже хотіла, щоб люди, від яких залежить саме реструктуризація і медичної допомоги, реструктуризація медицини, все ж таки продумували, мали якісь ходи наперед. Люди, які коментували цей пост, тобто я не одинока в цій сфері була, розумієте? Такі коментарі люди писали, що взагалі швидка допомога не піднімала трубку. І це можна зрозуміти, тому що ну, поставте 2-3 телефони, можливо, якщо в таких моментах. Ну давайте не бути байдужими, давайте щось робити. Кінець кінцем. Таке враження, що геноцид, просто геноцид. Винищують нашу націю. Головний лікар швидкої ознайомився з цією публікацією в інтернеті і одразу погодився прокоментувати замітку. Пояснює, що в осінньо-зимовий період у них дійсно гаряча пора. Навантаження на станцію збільшується майже удвічі. Якщо у звичайний час мають 50-60 викликів на добу, то зараз є й по 100. І третя частина – якраз виклики до хворих на ГРВІ. Наші бригади фактично не в змозі. Як би при всьому бажанні ми б цього не хотіли, ми не в змозі надати допомогу на всіх, при всіх випадках підвищення температури. Тому наші диспетчери налаштовані на таке. Вони спочатку дають пораду по телефону батькам. І якщо вони вже не можуть дати раду, не можуть збити температуру, то при повторному зверненні ми вже тоді виїжджаємо. І не було такого, щоб повторно батьки перезвонили, а ми не виїхали. Такого немає. Я розумію, що батькам легше. Вони приїхала швидка, зробила ін'єкцію, дитинка заснула, всі спокійні. А от дати, якщо сиропчик або таблетку, або поставити свічку, то тоді вже треба якийсь час чекати, 20-30 хвилин. Ми в основному робимо ін'єкції. У нас є тільки свічки парацетамолові, цефеконові. І є ін'єкційні препарати для зниження температури. Розумієте? Ну, в основному, в всьому світі вже давно вже цей дімедрол заборонений колоти дітям. Ми його, в принципі, колемо. Транспортом та пальним швидка забезпечена, розповідає Валерій Костащук. Тому на це нарікати немає чого. Не вистачає у них тільки лікарів. Як і усі звичайні люди, їхні працівники теж хворіють. І тому не було в комплекті всіх бригад. Пальним ми забезпечені на всі виклики. Постійно у нас всі машини заправлені. Ліками для невідкладної, для екстреної допомоги ми також забезпечені. У нас все є. У нас все є. У нас є 9 автомобілів. У нас просто є така ситуація, що у нас немає працівників. От в чому справа. Тому що всі ми люди, медики теж люди. Ну це суб'єктивний фактор, ми теж хворіємо. От у грудні, наприклад, у нас є 6 лікарських бригад, у грудні працювало тільки 3. Були дні, коли виїжджало 3 лікарські бригади. Ми не мали кого дати, не було лікарів. Були фельдшерські бригади, але лікарів не було, всі хворіють. Люди не витримують такого навантаження. Ну, якщо в звичайному середньому бригада має за добу 8-7-9 викликів, то тепер у період епідемії бригада має 18-19 викликів. Ну, зрозумієте, як зросло навантаження. У своїй роботі швидка керується постановою від 2012 року. У документі подано роз'яснення щодо критеріїв розподілу звернень залежно від стану пацієнта, тобто поділені на екстрені і неекстрені.
Це вуличні виклики, всі напади болю в серці, задишки, травми вуличні, коли щось трапляється в громадських місцях або на роботі. От на це ми повинні виїхати у першу чергу. А от якщо людина знаходиться вдома, нічого не загрожує її життю, то вона може й до години почекати бригаду швидкої. Розумієте? І ми надаємо допомогу всім людям, незалежно від їхнього соціального статусу. Звертаюся до коломіян, до жителів району, щоб ставитись з розумінням до нашої роботи. Ми також розуміємо ваші проблеми, розуміємо ваші біди. Якщо це навіть і не є наш профільний виклик, це не екстрений, тому ми вийдемо. Ми ж звичайні люди, так само, як і ви. І не зацікавлений ніхто з медиків, щоб вам стало гірше, бо відповідно потім і за це ми будемо відповідати. Правда ж? Кожен день ми стикаємося зі смертю. Повірте, нам не так легко. Не виключає пан Костащук і те, що на швидкій можуть не підняти слухавку. Але це трапляється хіба що з технічних причин. Оцієї ночі був випадок, приїхала жінка в другій ночі, що вона не могла до нас на швидку дозвонитися. І дійсно, вона набирає при нас мобільного телефону, телефон не спрацьовує. Не спрацьовує при ній, і вона це бачить. Знаєте? Ну, буває таке, буває, обладнання старе, щось на АТС не спрацювало. Буквально пройшло кілька хвилин, дійсно пробили, дійсно запрацювало. Ну, вибачте, це дійсно не наша вина, бувають всякі нюанси. Бувають випадки, що зайняті усі телефонні апарати, тому диспетчер просить почекати на лінії кілька хвилин. Буває так, що дзвонять, всі три дзвінки зразу. І там люди, і там. Я хапаю один телефон і кажу, почекайте хвилиночку, відкладаю. Цей хапаю, почекайте хвилиночку, бо хочу чути, де є терміновий виклик. Ні, вже давай. Ну це ж так не можна. Ну треба розуміти ту швидку. Ми ж не спеціально не хочемо їхати. Якщо таки не вдається дозвонитися на основний номер 103, то на швидкій мають додатковий мобільний телефон для викликів 067-344-08-92. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.